Події України та світу. Дізнаєтесь в подробицях в студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Ваговоз на поготові. У Львові лісники вирубують буки в захисних смугах міста і виставляють деревину на торги. Хто може зупинити порушників? Легальні заробітчани в Ізраїль. Офіційно прибула перша група будівельників з України. Чому за кордоном працювати вигідніше? Червоне світло. Євросоюз поки що не готовий прийняти у свою родину Албанію та Північну Македонію. Чому процес зупинився? День скорботи та вшанування пам'яті жертв Другої світової війни. В Україні сьогодні згадують загиблих. 22 червня 1941 року війська нацистської Німеччини увійшли на територію України. Війна забрала життя мільйонів людей. Під час бойових дій загинув кожен п'ятий українець. Примусово в Німеччину депортували майже 3 мільйони мирних громадян. Сьогодні чи не в усіх містах держави відбуваються пам'ятні заходи. Зокрема, один із таких заходів відбувся в Святогірській лаврі. Пам'ять героїв, загиблих у Другій світовій війні, ушанували депутати від опозиційної платформи «За життя» Наталя Королевська та Юрій Солод. Нагадаю, раніше народні обранці зареєстрували у Верховній Раді пакет законопроєктів щодо збільшення пенсій та грошової допомоги ветеранам. Сьогодні 22 июня, день пам'яті і скорби. По-настоящим героям. Людям, які... Тогда, в 4 утра, понимали, что они будут защищать нашу страну. И ценой невероятных усилий и невероятного человеческого подвига они защитили. И подарили нам на более чем 70 лет мирное небо над головой. Сегодня у нас продолжается война. И миссия нашего поколения – сделать все, что в наших силах, чтобы вернуть мир Україну. У Краматорську відбувся форум миру. Партія «Опозиційна платформа «За життя» представила на ньому кандидатів у народні депутати в мажоритарних округах Донеччини. Подробиці у нашому сюжеті. Представники органів місцевого самоврядування, громадські діячі та підприємці – усі вони з'їхалися на форум миру. Говорили про те, як повернути стабільність, захистити людей і відродити Донбас. Тільки об'єднавшись вместе всім Донбасом, ми зможемо сьогодні побідити. Це сьогодні для нас унікальний шанс і унікальна можливість. Тому що кожен з вас в цьому залі, кожен, хто нас сьогодні бачить і слухає, кожен чоловік, який сьогодні вместе з нами об'єднався, це посли міра. Послы мира в нашей стране. Мы идем на выборы парламента с теми же целями и задачами, с которыми мы шли на президентские выборы. У нас с вами понятная задача. Мы за то, чтобы в стране был мир. Мы за то, чтобы были политические переговоры со всеми враждующими сторонами. Мы за то, чтобы была закончена война дипломатическим путем. По мажоритарних округах, наголосив Бойко, політсила висуває 12 кандидатів. По кожному избирательному округу є кандидат, і кандидат, який є місцевим чоловіком в основному, який знає проблеми, який нікуди потім не уїде. І ми рахуємо, що сформуємо в Донецькій області команду, яка буде відстоювати інтереси жителів Донбасу не на словах, а на ділі. Також під час робочого візиту в Донецьку область опозиційні депутати зустрілися з колективами Слов'янського машинобудівного заводу, що зазнав руйнувань і збитків під час бойових дій, і Слов'янської ТЕС. У нас була в останнє час проблема серйозна – це топливо. Зараз поставки топлива стабілізувалися, і я впевнений, що ми в осінньо-зимній період 19-20-х років війдемо, я би впевнений. Це знаковий для області об'єкт, тому що він... И Углегорская ТЭЦ – это остались два энергетических объекта, которые обеспечивают снабжение всей Донецкой области. Я имею в виду подконтрольной Украине. И, безусловно, объект требует повышенного внимания. Олександр Котов, Дмитро Шилін, подробиці, телеканал «Інтер». В Одесі розгорнули брудну кампанію проти опозиційної платформи «За життя». На вулицях міста розмістили білборди з провокативними написами, які спотворюють ідеологію політсили. У партії заявляють, що провокацію замовили політичні опоненти. Докладніше про це далі.
По всій Одесі білборди із зображенням кандидатів у народні депутати Іллі Киви та Вадима Рабіновича. А внизу підпис «Опозиційна платформа за життя». Була б моя воля, розстрілював би автобуси Донецьк-Київ, Київ-Донецьк. Дехто з одеситів одразу зрозумів – це фейк і провокація, адже такі висловлювання не відповідають ідеології партії. Это известные технологии во всех странах, это международная практика. А вот и более сильного кандидата стараются очернить любыми путями. Юристи констатують, це грубе порушення законодавства одразу за кількома статтями. Зображення кандидатів і логотип поліцейські використали без їхньої згоди. Окрім того, білборди цілком анонімні, не містять жодного посилання ні на замовника, ні на типографію. Приписали слова ті, які людина не говорила, з певною метою, саме для того, щоб, скажімо так, різко позбавити кількість голосів на його підтримку, відповідно, або на підтримку партії, відповідно, зменшити можливість або вірогідність бути обраними. Це теж Кримінальний кодекс захищає. Нардеп від «Опозиційної платформи за життя» Микола Скорик каже, розмістити рекламу в Одесі неможливо без згодження з міськрадою. А враховуючи, що мер Геннадій Труханов йде на вибори під прапорами найближчих конкурентів «Опозиційної платформи за життя», напрошується запитання, чи не причетна одеська мерія до чорного піару. Я впевнений, що певні люди в міській раді сказали, що ви робіть, а ми вас прикриємо. Інакше бути не могло. І я хочу звернутися до мера пана Труханова. Якщо це не він, то мають понести відповідальність люди в департаменті, відповідному департаменті міської ради благоустрою та реклами, які за це відповідають. Якщо цього не станеться, то автоматично відповідальність за ці дії лягає на пана Труханова і його команду. Інакше бути не може. Я не буду говорити якимись дипломатичними фразами, хтось, десь, начебто. Це абсолютно неправда. Це дії міської влади, яка начебто увійшла в іншу політичну силу, яка боїться нашої політичної сили і бачить рейтинги по місту Одеса «Опозиційної платформи за життя». Більше того, у Київському районі Одеси опоненти перейшли до відвертого насилля, розповідає Віктор Баранський, кандидат на виборах по цьому округу від «Опозиційної платформи за життя». Невідомі молодики нападають на його агітаційні намети, ріжуть їх і підпалюють. За кілька днів пошкодили вже 7, а ще залякують волонтерів. Это совершили люди, которые причисляют себя к патриотическим организациям. А на самом деле, де-факто, просто рэкетиры и бандиты под такой вот благородной вывеской. И более того, значит, насколько нам известно, они находятся на содержании у городской власти. Баранський звернувся до правоохоронців. Проте там напади кваліфікували як адміністративні, тобто незначні порушення. Щодо провокативних білбордів, до поліції та міськради із заявами звернувся нардеп Микола Скорик. Із вимогою знайти та покарати винуватців, а також невідкладно демонтувати незаконну рекламу. Утім, уже другу добу антиреклама продовжує вводити в оману одеситів. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Шкільні канікули – не причина розслаблятися. Доки діти відпочивають, у класах кипить робота. В одній зі шкіл Харківської області вже почали утеплювати фасади та ремонтувати спортзал. Де взяти гроші, аби зробити навчальний заклад комфортнішим, розкаже Світлана Шекера. Попри літні канікули, у Слатинській школі повно людей. На першому поверсі – дошкільнята. А де у нього жальні руки? Лапки. Зараз ми його зробимо. Тебе ж треба розкатати пластилінчик, правильно? Цю групу відкрили, відремонтувавши колишні майстерні. Сюди приводять і дітей з особливими потребами. Поруч першачків уже чекають кімнати, обладнані за вимогами реформованої нової української школи. Зручно, комфортно, і вони відчувають себе не наче вдома. І взагалі у нас розроблено в закладі концепцію «Ліцей-родина». Кожна дитина відчуває себе як в сім'ї. В цьому році планується відкриття ресурсної кімнати для розвитку дітей, особливих дітей. А в шкільний спортзал ходять діти з усієї округи. Тренер очень хороший, и подготовка, и физическая подготовка. У них они ездят постоянно на соревнования, куда-то какие-то аттестации. Та хотілося б, кажуть тренери і батьки, більшого комфорту. Зимой прохладно. Желательно, чтобы было тепло, чтобы было, значит, ну, покрытие, тут деревянный пол хороший. Естественно, его надо просто принести покрасить. Гроші на відновлення спортзалу вже знайшли. Цього року буде зроблено капітальний ремонт спортивної зали, буде виконано роботи по утепленню будівлі, також придбано цього року обладнання для їдальні сучасне.
Знайшли гроші і на вікна, покрівлю та дитячий майданчик, використовують державний, обласний і місцевий бюджети, так працюють по всій області. В першу чергу це стосується гуманітарної сфери. Звичайно, школи, потрібно робити і ремонти, і закупати нове обладнання. Є над чим ще працювати, але багато вже чого зроблено. Відремонтовані і дахи, які протікали багато років, закуплено і новеньке обладнання, відремонтовані фасади для того, щоб зменшити витрати на утеплення. І, звичайно, дітки сиділи в нормальних умовах, не мерзли на уроках. До початку навчального року трохи більше як 2 місяці часу достатньо, щоб утеплити школу та зустріти наступну зиму в зручних і теплих приміщеннях. Галина Якушко, Світлана Шакера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал Інтер, Харківська область. Військові на Донбасі зміцнюють позиції у напрямку Кримського, а також Світлодарська. Українські бійці посилюють укріплення, бліндажі та окопи, а також будують нові спостережні пости. Це, зокрема, додатковий захист від снайперів супротивника. Продовжить Геннадій Вівденко. 12,7 – це противник стріляє по нас з такої зброї. Це є снайперська винтовка. Виходу з неї не чути, а тільки чути, коли прихід. Є набої бронебійні такі, а є розривні. Стріляє і так, постійно снайпера працюють в парі, один одному прикриваючи, зміняючи позиції. Характер бойових дій на Донецькому напрямку наступний. Противник веде турбуючий вогонь, таким чином провокуючи нас на вогонь у відповідь. Потім працює ворожий снайпер. Боєць з позивним «Вінні» зберіг смертельний подарунок. Як тут кажуть, він пробив захисні мішки над брустером його траншеї. Ці кулі надто небезпечні. Пробивають захисні споруди, наче папір. Гвинтівка «Вихлоп» російського виробництва, спецпризначення ФСБ. Такої гвинтівки в світі ніде немає, тільки в Російської Федерації її виробляють в Тулі на заводі. Калібр 12,7. Досить небезпечно. Вже кілька наших бійців загинули від снайперів противника. Наші воїни Королівської 24-ї бригади не втрачають кмітливості, спорудили глибші траншеї. Вислали маркировку. Ми здали кулі на експертизу. Українські військові придушують вогонь снайперів за допомогою кулеметів. Зазвичай найманці відразу відходять зі своїх так званих ліжок в лісопосадках. Гарний пристрій. Миротворець насипає те, що потрібно. Кілька снайперів вже було ліквідовано за допомогою злагодженої роботи королівських піхотинців та нашого підрозділу контрснайперської боротьби. Геннадій Вівденко, Вадим Ривун, Ігор Щепет. Подробиці телеканал Інтер із Донецької області. У Львові лісники вирубують дерева в захисних смугах. Ці насадження оберігають містян від забруднення довкілля, і знищувати їх не можна, кажуть екологи. Утім, під пилу потрапили десятки буків. Чому, з'ясовувала Христина Гашенко. Ліс на околиці Львова нам показує науковець Віталій Майборода. Поміж дерев сліди вантажівки. За кілька кілометрів перші залисини від вирубаних здорових насаджень. Експерт каже, це молоді буки, їм було близько 80 років. Позначка на цьому буці, 3 риски, свідчить, що він відведений як дрова, хоча ми бачимо, що це прекрасна ділова деревина. Ще зверніть увагу довкола, скільки ж тут таких ще довкола пеньків є, довкола цього дерева. У глибині лісу чути звуки пили. Підходимо ближче, на місці працює декілька чоловіків. Ваговоз уже на поготові. Працівники запевняють, ріжуть сухосій, аварійні та гнилі дерева. Чому під пилу потрапили здорові буки, пояснити не можуть. Що відзначили майстри, то я і рубаю. То дерево я рубати не буду, тому що воно не позначено. Рубати здорові дерева в захисних лісах Львова можна, кажуть в обласному управлінні лісового господарства. На це є постанова Кабміну, видана ще 2007-го. Ці рубки – це є комплексні рубки, де забираються хворі, пошкоджені і здорові дерева, якщо є під ними молодий підріст, і цей підріст потребує світлового живлення. І це є нормальна практика. Цей вид вирубування – переформування, каже експерт. Його називають новим експериментом. Мовляв, і дерев назрізали, і закону не порушили. Проте екологи наголошують, часто рубають здорові насадження. Є тонші буки, молодші, грубші, різновікові. Це не треба вже їх переформувати. Але вони чисті насадження. Чисті букові насадження, з часом вони є стійкі, вони з часом
переростають у праліс. Такий праліс був знайдений в Чернівецькій області, їх віднесли в культурну спадщину ЮНЕСКО. От, 400 років. Без звернення від громадян екологи не мають права проводити перевірок у лісі. Скарги надсилають на розгляд у Мінекології і тільки там можуть дати добро на огляд вирубки. Законодавство прописано таким чином, що унеможливлює оперативне реагування державних органів, в тому числі Державної екологічної інспекції, на якісь звернення і заяви громадян. Ви розумієте, що якщо є сьогодні є порушення, його можна зафіксувати, незрозуміло, що буде відбуватися через місяць. Зрубані дерева виставляють на офіційні торги, розповідають лісники. На аукціоні ціна за кубічний метр відібраного буку може сягати 4000 гривень. Таких зрубали 14 кубометрів і більше сотні кубів як дрова. Вони значно дешевші. Втім, чи продадуть їх як відповідно до маркування, невідомо. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. Майстерність українських будівельників долає кордони. В аеропорту Тель-Авіва зустрічають першу групу робітників з України, які офіційно працюватимуть в Ізраїлі. Чим тамтешні умови відрізняються від східноєвропейських, знає Антон Горліб. Цих українців в аеропорту зустрічає не гід і не родичі, а особисто посол України. Перша група будівельників прибула в Ізраїль у рамках двосторонньої угоди між Єрусалимом та Києвом. Ця угода була підписана у 2016 році. Зайняло фактично якийсь час для того, щоб ми змогли організувати роботу за цією угодою. Але надзвичайно важливо, що сьогодні ці люди приїхали, мабуть, вперше в Ізраїль, по-перше, легально. Вони знаходяться повністю під захистом держави Україна, знаходяться під захистом держави Ізраїль. Споруджують по всій країні. Роботи багато, будівельників в Ізраїлі не вистачає. Українських працівників місцеві підрядники цінують за високу кваліфікацію і законослухняність. Валентин Столяр, опалубник, вирішив спробувати себе на святій землі. Було три, тура, можна сказати. Це, значить, екзамени, медкомісія і, значить, відбір. І, ну, 100% відбирають, 75% значить, учасників вже окончательно. Ну, в течение где-то 4 місяців ми це все діло зробили. Ну, і тепер я тут. Побоювання, звичайно, були. За різними даними, від 5 до 7 мільйонів українців виїжджають працювати у країни Східної Європи, і значна частина – нелегально. Досвід жителів України сумний. Багато посередників пропонують працевлаштування за кордоном, і майже всі – без будь-яких гарантій. В Ізраїлі з цим ситуація подібна. Майже всі обіцянки так чи інакше – шахрайські. До прикладу, тут взагалі не можна отримати робочу візу. Тож угода між двома країнами має стати гарною альтернативою посередникам. Они приезжают сюда, и они могут работать в строительном секторе на ровно тех же правах социальных, которые работают и граждане Израиля в строительном секторе. То есть у них та же минимальная зарплата, у них тоже начисление отпускных, больничных, страховка медицинская, профессиональная и так далее. Например, пенсионное начисление они не теряют, они его с собой забирают, когда уезжают. В аэропорту представники будівельних компаній підписують із робітниками договори. Для них вже готове житло, і найближчим часом їх розподілять по об'єктах. Термін перебування за угодою обмежений – 2 роки. Антон Готліб, Сергій Ослендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Другий термін для Трампа. Цього тижня його передвиборча кампанія стартувала офіційно. Трамп не звик програвати, тож запевняє всіх, що залишиться в Білому домі ще на 4 роки. На що саме робить ставку, розкаже Дмитро Онопченко, він у Вашингтоні. Свою боротьбу за другий термін Трамп розпочав тільки-но зайшов у Білий дім. Він і не приховував. Має намір балотуватися вдруге. Навіть гасло для нової кампанії одразу ж вигадав. Після його знаменитого «Make America Great Again» – «Зробимо Америку знову великою» – з'явився варіант «Збережемо Америку великою». Та хай там як, формальна точка передвиборчого старту для Трампа була потрібна, і для неї цього тижня обрали Орландо. Масштабний мітинг, промови тривалістю 75 хвилин, яка постійно переривається оплесками. І ті ж слова, ті ж меседжі, що й під час минулої кампанії. І якщо порівняти його передвиборчі виступи ще кандидата і цю промову, то можна пограти у дитячу гру «Знайди 10 відмінностей». І найцікавіше – не знайдете. Трамп знову докоряв Клінтон. Знову нападав на демократів, мовляв, вони хочуть зруйнувати американську мрію.
Якщо не брати до уваги обіцянок впоратися зі снідом та відправити американців на Марс, Трамп взагалі не говорить про політичну програму, про нові реформи. Його виступи максимально емоційні, він навмисно звертається не до логіки, а саме до емоцій. Дивишся і виникає відчуття, що команда Трампа не прагне отримати нові голоси. Схоже, там впевнені, для перемоги достатньо розгойдити тих, хто вже за нього голосував. Чи спрацює це в день виборів, не дуже зрозуміло, але у тому, що стосується фінансів, вже спрацювало. Передвиборчий фонд Трампа і так налічує близько 80 мільйонів, більшу половину від дрібних донорів, тих, хто надіслав 10, 20, 50 доларів. А масштабний мітинг у Флориді змусив прибічників Трампа ще глибше залізти у гаманці. Керівництво республіканської партії повідомляє. Лише за добу після старту кампанії люди переказали майже 24 мільйони доларів. І більшість, знову, дрібні пожертви. Проблема лише у тім, що крім гучних слів, президенту пред'явити країні поки що майже нічого. Знаменита мексиканська стіна не побудована, війна з мігрантами не виграна. Трамп говорить про найбільше в історії урізання податків, та це теж не зовсім так. Навіть Обама знижував їх у більших обсягах. З досягнень, з якими не посперечаєшся, хіба що зростання економіки і низьке безробіття. Трамп сказав на цьому мітингу, ми створили 6 мільйонів нових робочих місць. І це близько до правди. І тепер, за рік до виборів, Дональд Трамп шукає щось ще. Щось, що могло б стати конкретним результатом. Трамп і далі намагатиметься повернути додому війська, спробує остаточно домовитися із Північною Кореєю. Якщо противники не блокуватимуть кроки, які прості американці вважатимуть вагомими результатами особисто президента, то шанси залишитися у Білому домі у Трампа є і хороші. Але лідером перегонів він не буде. І розрив із найближчим суперником, ймовірно, все ж із Джо Байденом, до останнього дня буде мінімальним, залишаючи країні всі варіанти. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Четвер заради демократії. Німецькі політики закликають громадян щотижня виходити на демонстрації проти правого екстремізму. Такі прохання лунають після вбивства відомого політика Вальтера Любка. Він підтримував ліберальне ставлення до біженців. Продовжить тему Тетяна Логунова. Німці повинні показати, що не миритимуться з правим екстремізмом, наприклад, виходячи щочетверга на демонстрації. Із такою пропозицією виступив міністр закордонних справ Німеччини. Гайко Мас нагадав, кожної п'ятниці в країні мітингують школярі, які вимагають ефективніше боротися з глобальними змінами клімату. І закликав співгромадян узяти з них приклад, довести, що демократія вміє захищатися. Після вбивства впливового регіонального політика Вальтера Любки і арешту головного підозрюваного у скоєнні злочину, який виявився правим екстремістом, німецькі силовики оприлюднили внутрішню статистику. За даними спецслужб, у країні 12 тисяч правих екстремістів, які готові вчиняти насильство. Представники спецслужб уже заявили, для ефективної боротьби з правим екстремізмом бракує наявних ресурсів. Найближчим часом кількість працівників, які опікуватимуться цим напрямом, збільшать удвічі. З огляду на масштаби загрози, очевидно, що ми не спроможні цілковито її контролювати. Нам потрібно більше ресурсів. Наполягаємо на розширення відділу, який працює над цією проблемою. Є й радикальніші пропозиції, наприклад, позбавляти правих екстремістів основних прав, гарантованих Конституцією. Міністр внутрішніх справ Німеччини Горст Зейхофер заявив, що доручить експертам перевірити, чи таке рішення можливе. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Шлях до членства в ЄС буде довшим, ніж сподівалися Албанія та Північна Македонія. Ці країни очікували, що вже цього тижня отримають зелене світло для початку переговорів. Та виявилося, що в Євросоюзі немає єдності з цього питання, чому, пояснить Олена Абрамович. Прогнози песимістичні. З таким висновком покинули свою чергову зустріч міністри європейських справ. Дійти згоди щодо тексту про початок переговорів на тему членства в Євросоюзі для Албанії та Північної Македонії вони не змогли. Попри те, що Єврокомісія ще наприкінці травня наголосила, країни виконали всі умови.
Румунія намагається зараз, як головуюча країна в Раді ЄС, перейти до тексту і знайти спосіб його сформувати, зробити привабливим, конструктивним і водночас зберегти стратегічне значення Західних Балкан для Європи. Стабільність цього регіону є стратегічним інтересом Європейського Союзу. До питання членства балканських країн у ЄС повернулися через побоювання, що свій вплив у регіоні посилить Росія. Проте втілити на практиці це непросто. Спочатку Македонію попросили змінити назву на Північну Македонію. Тепер низка країн незадоволена політичною кризою в Албанії. А Німеччина взагалі заявила, ось-ось літні канікули, треба почекати до осені. Це зовсім не прикривання. Звіт про прогрес справді був наданий дуже пізно. Нам необхідне схвалення німецького Бундестагу, який мав занадто мало часу для того, щоб його опрацювати. Як представник уряду я зобов'язаний дочекатися схвалення. Сподіваюся, що ми скоро, не пізніше жовтня, його отримаємо. Не поспішає давати згоду і Франція. Париж наполягає, що спочатку треба схвалити ідеї Еммануеля Макрона щодо реформи Євросоюзу. А Кіпр взагалі перейшов на мову ультиматуму. Заявили, блокуватимуть будь-які рішення, поки ЄС не виступить проти Туреччини щодо буріння в Середземному морі. Мова взагалі не про розширення. Проблема у тому, що Кіпр вимагає солідарності від інших членів у суперечці щодо використання територіальних вод для видобутку газу. Північна Македонія та Албанія сподівалися, що європейські міністри ухвалять рішення у вівторок, аби Рада ЄС уже в четвер дала зелене світло для початку переговорів про членство. Тепер очевидно, що станеться це не раніше осені. Самі ж перемовини можуть тривати кілька років, і немає жодних гарантій, що вони завершаться членством цих країн у ЄС. Олена Абрамович, Іван Єрмаков, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Розподіл майна на Чернігівщині у селі Парафіївка. Вже довгий час точиться боротьба за права вірян Української православної церкви. Подробиці цієї історії дивіться далі. Це не мітинг і не протест. Таким чином відбулися збори релігійної громади. Там мали вирішити, якій єпархії підпорядкована єдина церква в селі Парафіївка. А враховуючи, що напередодні за гроші громади збудували новий храм, питання переросло в розподіл майна. Від самого початку почалися скандали. Не пропускали вірян Української православної церкви та представників єпархії. Віруючий Нінівської єпархії. 2008 рік, 5 жовтня. Керівництво тут. Ні, останню сторінку. А як ви думаєте? У вас є печатка? А я ж, печатка ж я. Хто самовільно влаштував цю перевірку, так і не дізналися. А ми приїхали там з Борзни особисто я. Тому що мені не все одно, що відбувається в Вічнянському районі, що не все одно, що відбувається в Ніжинському районі. Я не знаю їх, тих людей, не знаю, хто я. То такі люди, то їх, що не пускають там у того. Щоб священики і віряни УПЦ не змогли проголосувати, двері до будівлі заблокували. За словами керівника місцевої єпархії УПЦ, така ситуація в селі вже звична. Однак боротися не припиняють. У нас є на це всі законні права на існування, підставі, статути, закони, ми законопорядні люди, громадяни. До слова, не пропускали всередину і представників ЗМІ. Представник поліції, можете написати на мене заяву. То дуже добре. Закон України мені багато чого гарантує. У поліції заявили, нічого вдіяти не можуть. Розберетесь на мене, заплачу вам скільки? 17 гривень. Однак на цьому словесні перепалки не припинилися. Далі радикали перейшли до провокацій. Не трогайте мене, яке маєте право? Навіть відібрали мобільні телефони. Ви мали право забирати у мене телефон? Люди добрі, ви бачите, як нарушаються. Місцеві, які в сутичках участі не брали, не на камеру, зізналися. Організатор заходу, голова сільради, начебто пообіцяла звільнити тих, хто не підтримує нову православну церкву. З роботи всіх сюди позвонили. Це ж усі що, бо це людей сюди прийшло, де в житті не прийшло. Це все Кремінцянчик. Громада ж тепер ж уходить. 18 сіли з громади, всі входять у сюди ж у селищну раду. Це сидять. Це все Валентина Федоровна наша. Навіть спроби завести на збори, хоча б вірян УПЦ, успіхом не увінчалися. Голосування відбулося за зачиненими дверима. 199 чоловік за. 219 зареєстрований. Ага. За що? За перехід української нашої церкви в українську православну.
громадські активісти називають такі дії рейдерством і порушенням закону. Всі ініціативи, які пов'язані з переходом від однієї конфесії до іншої конфесії, це також питання виключно релігійної громади, а не територіальної громади. Держава не має ніякого права втручатися в життя релігійної громади, згідно 35 статті Конституції. Ми вбачаємо в цих діях, як голови громади парафіянської, так і тих активістів, які його підтримують, грубе порушення, тобто це злочин. В Українській православній церкві це рішення мають намір оскаржити вже найближчим часом. Оксана Вовк, Юлія Жешко, Дмитро Курченко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Подібні історії відбуваються чи не в кожному регіоні країни. Напередодні у селі Товтри Чернівецької області тітушки не пустили священника УПЦ до власного храму. Як наслідок, прихожани знесли церковну огорожу. Скінчилося все бійкою. На Волині у селі Грабове теж спробували захопити храм Української православної церкви, ще й жорстоко побили священника. Зловмисником виявився місцевий депутат за сумісництвом активіст ПЦУ. Він зірвав із церковника хрест і зламав йому пальці рук. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є, я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.